Ви погоджуєтеся з записом. Мікрофончики я всім виключаю. Так. Ще раз всім добрий вечір. Значить, сьогодні ми з вами ознайомимося з дуже класним таким волонтерським благодійним рухом, який називається Gift of Legacy, що перекладається «Подаруй спадок». Оснований він на подарунковій активності, за допомогою якої можна створити достаток, який буде приходити в наше життя. Але саме головне, що ми з вами маємо унікальну можливість допомогти дуже багатьом людям покращити своє зараз фінансове положення і бути взаємокорисними один одному. Отже, подарункова активність, що ж це таке, так? Подарункова активність, вона основана на даровій економіці. Зараз в сучасному світі в нас більше так переважає модель стара, так, де ми привикли, що все йде зверху донизу. Згідно цієї старої економічної моделі, переважна більшість грошей зосереджена в дуже маленької кількості людей, так, в руках дуже маленької кількості людей. А мільярди людей просто борються за своє виживання. Так от, згідно нової парадигми дарової економіки, ми маємо з вами унікальну можливість почати обмінюватися, турбуватися один про одного, так, об'єднуватися заради того, щоб процвітати, жити в достатку, допомагати один одному, а не боротися за виживання. І ще в 2014 році на культурному форумі в Китаї Ервін Ласло висловився, що або ми з вами об'єднаємося в екологічну цивілізацію в найближчі кілька років, або людство просто може вимерти. І в сучасних умовах, навіть в таких складних, як в нас зараз в Україні, так, що в нас відбувається війна, от, і взагалі війна зараз вона зачепила практично весь світ, так, особливо Європу і інші країни. Але я вам скажу, що зараз дійсно на всіх етапах, на всіх рівнях відбувається боротьба добра і зла. Як в фізичному світі, так і в матеріальному світі, так і в духовному світі. І все ми робимо заради того, щоб це добро перемогло. Перемогло це зло, яке зараз до нас прийшло. І дійсно ми з вами маємо унікальну можливість це все змінити і почати жити достойно. Ну, давайте тоді познайомимося ближче. Що ж таке Gift of Legacy? Так, це подарункова активність, яка працює по дуже такому неймовірному алгоритму, який вбудований таким чином, що кожен з нас може почати насолоджуватися достатком. Взагалі, для кого цей рух, так, хто може стати його учасником? В першу чергу це для тих людей, які є по своїй натурі дуже добрі, які люблять допомагати іншим людям. В першу чергу ті, які є людяними, та, які є щедрими і добрими. І є таких основних 5 парадигм або таких тверджень. Так? Якщо ви хоч на одне з них скажете «так», дасте відповідь так. Значить, точно цей рух вам підходить і ви можете бути тут учасником і дійсно допомагати іншим і тим самим допомогти самому собі. Якщо вам подобається допомагати іншим людям, так, покращувати своє фінансове становище, добиватися успіху, рости як особистість, це перше таке. Якщо ви готові взяти відповідальність за своє життя в свої руки, так? Тобто надіятися тільки на самого себе, а не на когось, не чекати помочі від держави, так? І не звинувачувати нікого, а бути відповідальним за своє життя. Якщо вам взагалі подобається благословляти когось, так, на добрі вчинки. Якщо ви вірите в такий принцип, такий закон Всесвіту, що перше, щоб щось отримати, спочатку треба щось віддати. Так? Ми знаємо, що навіть
дуже часто є таке правило, так говорять, так, що в наше життя приходить рівно стільки грошей, скільки ми несемо користь людям. І ще один такий головний принцип – це сіяння і жнив. Всі з ним, я думаю, погодяться, що перед тим, щоб зібрати врожай, спочатку треба засіяти. Так? І тоді ми вже починаємо збирати урожай. Так от, що ж таке взагалі подарункова активність? Це є така вічна економіка дарування, яка піднімає настрій вам, піднімає настрій людині, якій ви даруєте, піднімає настрій тим людям, хто отримує подарунки. І взагалі це все йде до такого спільного створення достатку і саморозвитку, тому що люди в нашій спільноті, вони ростуть як особистість, вони розвиваються, вони вчаться комунікувати один з одним, бути взаємокорисливими один одному, так, тому що дуже багато людей має якихось своїх талантів, дуже багато людей займаються різними справами. Ось, і тому це дуже важливо, так, навчитися комунікувати один з одним, от, і допомагати один одному. Взагалі, фінансові подарунки, вони використовуються в цілому світі вже дуже давно, протягом багатьох століть. Але в 2009 році прийшла така ідея, так, групі молодих людей, які проживають в Африці. Була створена така, зараз от як є, так, такий почався рух, була така ідея, щоб допомогти народам Африки, тому що ми знаємо, наскільки цей континент є дуже бідний, так, ну, найбідніший на світі, так. От. І ця ідея якраз дарової активності була створена для того, щоб покращити матеріальне становище людей в Африці, але настільки вона стала популярною, працює вона ще з 2009 року, що потрошки-потрошки почала охоплювати різні країни, і на сьогоднішній день учасниками даного руху є люди більше, ніж 90 країн, а сам процес дарування вже відбувається, ну, більше, ніж 10 років, так, з 2009-го це в нас виходить вже 13-й рік підряд. От, а почалося все з культури Убунту, є таке плем'я в Африці, це громада, в якій люди допомагають один одному, і їхня основна філософія полягає в тому, що я є, тому що ми є. І ми є, тому що я є, так? Тобто вони об'єднуються такою спільною рисою, це людяність в першу чергу. І для них такою ідеєю і філософією є, що як може одна людина насолоджуватися достатком, коли біля неї, наприклад, страждають інші люди. Тобто вони тільки спільно розвиваються, спільно живуть і спільно допомагають один одному. І завдяки даровій економіці ми з вами маємо унікальну можливість якраз оці мільярдні статки, так, грошові кошти передавати в руки один одному, так, щоб передача багатства відбувалася в руки багатьох людей. Тому що взагалі гроші – це є енергія, так, гроші – це є рух. І коли іде передача з рук в руки з якраз такими добрими намірами, так, тоді зароджується оця позитивна енергетика, яка призводить якраз до фінансового достатку. От. І ми маємо з вами можливість якраз дарувати надію, дарувати освіту людям, так? Ну і благословляти в достатку по цілому світу. Все відбувається децентралізовано. В чому от заключається така, знаєте, унікальність даного руху, так що це не компанія, це ніяка ні установа, ні брокер, ні трейдер, так? Це є система обліку всіх учасників, такий децентралізований інтерактивний веб-сайт, де всі учасники даного руху обліковуються, так? І взаємодіють між собою по вбудованому алгоритму, який виглядає у вигляді так званих дошок,
де ви бачите один одного, так, і можете взаємодіяти. Тобто все відбувається в такій інтерактивній формі. Що для того потрібно, щоб бути учасником даного руху і бути в цій централізованій системі, так? Це просто-напросто мати будь-який гаджет, там телефон, чи комп'ютер, чи якийсь ноутбук і доступ до інтернету. Ну, а щоб взаємодіяти зі всіма учасниками, нам просто потрібно мати будь-який месенджер, так, щоб з вами можна було зв'язатися. Саме краще це, звичайно, на сьогоднішній день Телеграм. Ну, і саме головне, що всі грошові кошти, так, всі подарунки надходять конкретно від людини до людини. Тобто, безпосередньо на рахунок людини, або коли ви отримуєте подарунки, це безпосередньо на ваш особистий рахунок. Немає абсолютно ніякої третьої сторони, немає ніякого контролюючого органу, який би мав дотичність до грошей. І тому це є дуже-дуже важливо. Тобто в нас існує такий людський так, токен. От, і завдяки цьому абсолютно немає ніяких фінансових ризиків. Тому що гроші передаються конкретно від людини до людини. Ну і завдяки цьому так створюється такий постійний, вічний процес дарування і отримання подарунків, який відбувається знову-знову, і ми з вами маємо можливість передати цей дар, так, передати цю можливість в спадок для наших майбутніх поколінь. Тобто, щоб люди проносили це через своє життя, так, і залишали це в спадок своїм дітям. Взагалі, Gift of Legacy – це більше, ніж просто подарункова активність. Тут повторюся, що ми тут знайомимося один з одним, так, ми допомагаємо один одному рости як духовно, так і на такому психологічному рівні, так, іде підтримка дуже сильна, ось. І завдяки цьому в людей піднімається настрій, тому що ми відчуваємо підтримку і, звичайно, що покращення фінансових питань. Тому ми спільнота з однією ціллю, яка хоче змінити життя кожного учасника руху на краще. Ну і давайте тепер перейдемо вже до більш таких конкретних дій, так? Як почати, що для цього потрібно і які є основні правила. Так от, все починається з вашого бажання, так, бути корисним іншим людям, тому що як тільки ви стаєте учасником руху, перший крок ваш, так, перше правило, ви робите благодійний внесок у вигляді подарунку людині, зв'язуєтеся з нею особисто, так, телефонуєте чи пишете їй, знайомитеся, так, і робити подарунок у сумі $100, тобто еквівалент у сумі $100 особисто на її рахунок. Повторюся, що це єдиний раз, перший і єдиний раз, коли ви будете витягати гроші з власної кишені. І друге правило, так, ми можемо цією можливістю поділитися з двома своїми знайомими, які зроблять те саме, що ви, тобто, також подарують людині $100, так, і запросять з собою двох людей. І давайте ми зараз з вами подивимося, як все відбувається. Скажу, що в нас існує взагалі таких 4 рівня подарунків. Все починається з першого рівня $100, є ще наступні 400, 1600 і $5000. І кожен учасник, щоб отримати подарунок, вже самому почати отримувати подарунки, проходить таких 4 кроки. Перший крок – це ви стаєте новим учасником і даруєте конкретній людині легенді, вона називається легенда, яка отримує подарунки $100, це ваш перший крок. Другий крок – ви стаєте вже будівельником, який запрошує двох людей, які роблять це саме. Це є другий крок. Третій крок – ви стаєте гідом, тобто супроводжуючим, який вже веде за собою невеличку команду, тобто особисто два ваших запрошених, і допомагаєте їм також запросити двох людей, які зроблять те саме. І четвертий крок – ви вже самі стаєте легендою і починаєте отримувати подарунки. Але отримуємо подарунки в рази
більше. Давайте подивимося, як же все це виглядає візуально, так? Як це все виглядає вже на самому нашому такому інтерактивному сайті. Значить, дивіться, всі учасники руху розподіляються по так званим дошкам. На дошці є 15 місць, бачите, 15 місць. Посередині це легенда, людина, яка отримує подарунки. Тут в нас є два гіда, які ведуть команду. З другої сторони від гіда два будівельника, і тут два будівельника, які запрошують нових учасників. І по кожній стороні дошки є чотири нових місця, і тут чотири нових місця. Це нові учасники, які заходять і дарують 100 доларів легенді, яка посередині. Легенда отримує 8 раз по 100 подарунків, так в результаті вона отримає 800 доларів. Ви зробили перший крок, вже подарували легенді гроші, так? Тоді ви переходите на другий крок, на будівельника і запрошуєте двох людей, які роблять це саме, що ви. Коли зайдуть всі 8 учасників, так? Коли подарують всі 8 учасників легенді, вона з цього столу виходить на другі рівні, так? Оця людина стає легендою, а ви вже стаєте гідом, так? Ви вже гід, ви вже людина, яка веде за собою вже таку свою команду, так? Команду учасників. Ваших два особистих буде заді вас будівельниками, тоді ви вже їм помагаєте запросити по два нових учасника, які так само в свою чергу подарують легенді по 100 доларів. Після цього, як ваші учасники, так, 4 подарували, і на тій стороні 4 подарували, ви стаєте легендою, це вже четвертий крок, і вже вам починають нові учасники дарувати подарунки. Вони з вами зізвонюються, вони з вами списуються, так? Ви знайомитеся і отримуєте подарунки на свій особистий рахунок. Що ж відбувається далі? Так? Ви отримали 8 подарунків, ви закінчили таку свою першу бронзову дошку, це називається перша бронзова дошка. Хочу наголосити, що запрошуємо людей ми тільки на першій бронзовій дошці. Потім же все відбувається автоматично, так? Потім же всі ми один за одним йдемо на інші рівні. Що ж робимо потім? Так, ми з вами ще раз заходимо на таку саму бронзову дошку, вона вже буде називатися вічна. Знов даруємо людині, яка посередині 100 доларів, але це вже з тих отриманих грошей, так? І йдемо на другий рівень, де подаруночки вже більші, які складають 400 доларів, і така дошка вже називається срібна. Ось, також даруємо людині, яка посередині, знайомимося, подарунок, і в результаті в нас залишається 300 доларів. Тобто після всіх цих кроків ми маємо в плюсі 300 доларів. На вічних бронзах ми вже будемо дарувати 100, отримувати 800, і в нас кожен раз вже буде залишатися залишок 700. І так після кожного кругу, а заходити ми на бронзи можемо безкінечно, тобто кожен раз, як тільки пройшли, ми заходимо ще раз. Що ж на другій дошці, на срібній, так, які тут є можливості і як ми можемо людям покращити своє фінансове становище, яким чином, так, давайте тоді будемо дивитися. Подарунок складає 400 доларів. Коли ми проходимо знов 4 кроки, стаємо легендою, відповідно, ми отримаємо 8 раз по 400. Це сума вже 3200. Ви закінчили свою першу срібну дошку, туди ви вже нікого не запрошуєте, так? Це вже всі легенди, які виходять з перших столів, заходять на ці столи наступні. Що ми робимо далі? Ми заходимо ще раз на таку саму срібну дошку, де подарунок складає 400 доларів, так, це вже в нас буде вічна срібна дошка. І наступний наш крок, ми вже йдемо на рівень вище, так, на золото, вона називається золота дошка, де подарунок 1600. Після цих кроків в нас залишиться вже сума для наших потреб 1200 доларів. Вже на, коли ми зайшли другий раз на срібло, так, подарували 400, коли ви вже отримаєте 8 раз по 400 – 3200, вас вже кожен раз буде лишатися сума 2800, тому що ми знов заходимо на срібну дошку, знову і так до безкінечності. На золотій дошці
де подарунок складає 1600, так? Коли ми пройдемо 4 кроки і станемо легендою, відповідно, ми отримаємо 8 разів по 1600. Ви собі можете уявити, що ви даруєте абсолютно незнайомій людині 1600 доларів. Класно, правда? І ви це робите дуже легко, дуже просто, тому що ви отримали кошти, ви зразу їх даруєте, і ви знаєте, що вам знову через деякий час прийде в рази більше. Це, повірте, це робити дуже-дуже приємно і легко. І на виході так ми отримуємо вже суму 12 800. Ви закінчили свою першу золоту дошку. Що ж ми робимо далі? Ми заходимо другий раз на золоту дошку, так? Вона вже буде називатися вічною, де подарунок складає 1600. І ми з вами вже підійшли до платинової дошки, де подарунки складають 5000 доларів. Ви всі можете уявити, що ви будете дарувати 5000 доларів. І вам це буде зробити легко, тому що ви будете мати з чого їх дарувати. І після цих вже кроків нас залишиться вже залишок 6200. На вічному золоті, так, там, де ми зайшли вже другий раз, і подарунок складає 1600, коли ми отримаємо 8 разів по 1600, з 12800 у нас же кожен раз буде лишатись 11200. І так знову, знову і знову. А на платиновій дошці, де подаруночки 5000 доларів, відповідно, ми отримаємо 8 разів по 5, це є сума 40000 доларів. І наступний наш крок, ми другий раз зайдемо на платинову дошку, так, вона вже буде називатися вічна платина, і в нас буде залишок лишатися 35000 доларів. І так буде відбуватися знову, знову і знову. Тобто ми з вами, даруючи і отримуючи подарунки, паралельно запустимо 4 рівня, які будуть працювати автономно і одночасно, так? Різних 4 рівня, де подарунки складають 100, 400, 1600 і 5000 доларів. І в результаті в нас після проходження кожного з цих рівнів буде залишатися дуже така приємна, дуже така відчутна сума, яка, я впевнена, вирішить любі ваші фінансові питання. І ми з вами маємо дійсно унікальну можливість ділитися цією інформацією, ділитися цією подарунковою активністю зі своїми знайомими, так, з людьми. І зараз в мене, знаєте, така дуже-дуже, я горю цією ідеєю, щоб якомога більше людей, саме українців, долучилося до нашої спільноти, щоб люди мали можливість допомагати іншим і тим самим допомагати собі. Дотримуватися треба двох правил, так? Тобто приєднатися, подарувати 100 доларів і запросити двох людей, які зроблять це саме. Якщо ви не зможете запросити двох людей, так? Ви просто не зможете йти потім на наступні рівні. Тому давайте будемо активно розвивати, так, активно ділитися цією інформацією. Дуже важливо зрозуміти, що немає жодних гарантій в часі, коли ви станете легендою і коли ви почнете отримувати подарунки. Тому що, ну, все залежить особисто від вас, від вашої активності, ну, а також від активності людей, які з вами на дошці, так? Тому дуже важливо комунікувати один з одним і допомагати один одному. Повторюся, що Gift of Legacy – це децентралізована платформа, так? Це такий інтерактивний веб-сайт, який не має ніякого володіння, партнерства чи приналежності. Тобто тут немає президентів, тут немає власників, так? Тут немає ніяких директорів. І тому це дуже важливо. Тому абсолютно ніякого фінансового ризику тут немає. Ви даруєте конкретно людині гроші, яка вам від щирого серця буде дуже вдячна за цей подарунок. І тим самим ми з вами запускаємо оцю позитивну грошову енергію, яка потім нам вертається набагато-набагато більше. Раджу ділитися цією інформацією з людьми, які подібні до вас, які є, повторюся, добрими, щирими, відкритими,
які хочуть змінити цей світ на краще, які хочуть допомагати людям. От, ну а саме головне з людяними, так? От. Тому рада, що ви сьогодні почули цю інформацію. В нас є і новачки, і вже діючі учасники. Долучайтеся, задавайте питання тим людям, хто вас запросив. З радістю надам вам якомога більше інформації, так, поділюся власним досвідом. Ось. І якщо у вас зараз є якесь питання, включайте мікрофон, задавайте, і будемо розбиратися. Так, я зрозуміла. Добре, запис я зараз скину в групу. У вівторок в нас відбудеться в 21:00 зустріч також в Zoom, але це вже формат питання-відповіді, робота з запереченнями, так, пояснення якихось технічних моментів. От, а на наступну п'ятницю знову буде презентація. Тому приходьте самі, запрошуйте ваших знайомих і обов'язково передзвоніть і зв'яжіться з тими людьми, хто вас сьогодні запросив, щоб розібратися, щоб задати якісь питання і бути корисними один одному. Рада була всіх бачити, всім гарних вихідних, до зустрічі. Дякую навзаєм, Щиро дякуємо.